а затем обнаруживаем недостаток внутреннего влечения, которое могло бы удержать нас, когда они меняются. И они действительно меняются. Если вы проживете достаточно долго, то обнаружите, что жизнь – великий уравнитель. Молодые становятся старыми. Красавицы становятся просто симпатичными. А плавные линии юности уступают место обветренному овалу опыта. Если взаимоотношения основываются на физической привлекательности, что произойдет, когда физическая красота увянет? Что случится, когда пылающее пламя превратится в тлеющие угли? Истинная любовь сильнее этого и может выдержать прорывку времени. Более того, истинная любовь подобна дорогому вину, которое с годами становится все вкуснее. Вы прослушали главы из книги Тиди Джейкса «Женщина, ее возлюбленный и ее Господь». Ваши отзывы присылайте по адресу 193-00, Россия, Санкт-Петербург, абонентский ящик 110, радио «Телос», для передачи «Русский библейский институт» на радио. В эфире «Радио Теос». С 19 до 20 часов по московскому времени мы вещаем на частоте 11 650 кГц в диапазоне 25 метров. Християнська щотижнева передача «Сімейна біблійна година» вітає вас, друзі, і пропонує тему для роздумів «Прощайте, щоб і вам було прощено». За образи недругам пробачу, не для мене гордість у житті, і за це не каюся, не плачу і нема зітхань на самоті. Ці слова від серця не лукаві, аж у ньому помисли не злі. Так Ісус робив, не ради слави, а в ім'я любові на землі, пише християнський поет Сергій Рачинець. Викуп, примирення і прощення. Для людей, які знайомі з цими євангельськими аспектами Божої любові, немає більше нічого дорогоціннішого, адже пролита кров Ісуса Христа, Сина Бога Живого, свідчить усім нам про вічне відкуплення від гріха, смерті і диявола, про повне, абсолютне примирення з Богом і прощення. Незважаючи на жінкий тягар гріха людства, Бог, віддавши свого Сина, подарував нам усім, друзі, прощення. Це є найвищий приклад для кожного з нас у відношенні до людей. Адже прощати необхідно один одному щодня і не один раз. Ви, напевно, погодитеся з цією думкою. Так навчав нас Ісус. Пам'ятаєте молитву «Отче наш»? І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Отже, прощення – це наказ, повеління Ісуса Христа. Сьогодні до нас у студію завітав проповідник Слова Божого Віктор Просенюк з роздумами на тему «Прощайте, і вам буде прощено». Давайте послухаємо.